школу взяли еще раз. Надо школу взяли. Надо школу взяли. Надо школу взяли. Yeah, we're done. That's it. Thank you. Yeah. Thank you. I wanted to come on Mother's Day. I thought it was important to show the Ukrainian people that this war has to stop. And this war has been brutal. And that the people of the United States stand with the people of Ukraine. Треба обов'язково сказати дякую за такий смілий вчинок, пані Байден. Хочу наголосити на тому, що ми всі відчуваємо підтримку Сполучених Штатів і лідерство пана президента, але цей крок стане ще одним підтвердженням для всіх людей в Україні. Особливо в цей День Матері, день, коли ми всі згадуємо про те, що таке материнство, що таке любов до своєї родини. Такий теплий ваш візит, наша тепла зустріч, мені здається, це особливий і дуже вдалий день для такої зустрічі. To note that the Mother's Day is a very symbolic day for us. Ми дуже щасливі, що ми маємо історичну місію, чи визначили, чи можемо ми зробити для нашої місії, ми маємо для нас. Як ти? I'm Jill. Мене звати Джил. Дуже приємно з тобою познайомитися. Happy Mother's Day. Вітаю вас, не матері. Представити Ганну, яка б хотіла поговорити з вами і розповісти свою історію. Всі російські війська виходили через Чорнобиль і прямували через Іванків на Бородянку. Дуже страшно і голосно, і як тільки приїжджала техніка, вони лупили так. And did you leave that day? Did you leave your home that day? Від війни, зараз ми бажаємо вам миру. Це носик, так. Так.